14 квітня цього року рішенням Міністерства охорони здоров'я України ректором Івано-Франківського національного медичного університету став Микола Рожко. Вчена рада і професорсько-викладацький склад вишу декілька днів тому провели таємне голосування із виборів ректора. Микола Михайлович набрав 57,8% голосів присутніх. Це рішення колективу підтримали і затвердили у міністерстві. Представлення нового керівника відбулося сьогодні. На засідання вченої ради і професорсько-викладацького складу прибув директор Департаменту кадрової політики, освіти, науки та запобігання корупції Міністерства охорони здоров'я України Володимир Вороненко. Він і зачитав наказ про затвердження кандидатури Миколи Рожка на посаді ректора згідно контракту на 7 років до 14 квітня 2018 року. Щиру подяку міністерства, місцевої влади, рідного колективу отримав Любомир Глушко, який 8 місяців виконував обов'язки ректора після смерті світлої пам'яті Євгена Михайловича Нейка. Новообраного ректора привітали перший заступник голови облдержадміністрації Василь Плавюк, начальник головного управління охорони здоров'я Микола Олінійчук, колеги, друзі. Надзвичайно велика довіра колективу Івано-Франківського національного медичного університету, яку я отримав на виборах, і вона мене зобов'язує до дуже скрупульозної, виваженої політики щодо відношення до колективу, який працює. Колектив надзвичайно потужний, колектив дуже знаний, і я прикладу всі зусилля для того, щоб надати можливості колективу набувати нових реалій в житті, якраз в освітянській ниві, підготовці висококваліфікованих кадрів для медицини. Микола Рожко щиро подякував за високу довіру і пообіцяв чесно і сумлінно виконувати обов'язки керівника одного з найпрестижніших університетів України.